школі і перший в дорослому житті дзвінок. Цьогоріч він пролунав для більш як 2000 вінницьких випускників. В стінах 26-ї школи став 60-м – ювілейним. Щоправда, суто формальним. Через зміни в навчальній програмі 11-класники встигли відсвяткувати випускні вечори раніше за останній дзвінок. Але на урочисту лінійку в рідні пенати бігли як ніколи. Насправді, це, наприклад, напевно, найважливіша подія, яка може бути у житті, тому що це завершається перший етап, напевно, в житті. Ось, я не знаю, для мене, наприклад, це сама основна подія, яка може бути у світі, оскільки це, не знаю, ти розстаєшся з улюбленими вчителями, улюбленим директором, улюбленими однокласниками, чого тобі найбільше буде бракувати. Сьогодні про це випускники намагаються не думати. Вони в центрі уваги друзів, близьких і наставників. Як і 11 років тому, з квітами і кульками в руках, в бантиках та шкільній формі. А от Валерія Бондарєва вирішила відступити від традицій. Головне, каже, це не зовнішній вигляд, а те, що відбувається в душі. Найбільш хвилюючий такий момент був, коли стоїш і усвідомлюєш, грає гімн, да, і усвідомлюєш, що це останній твій гімн у школі, і те, що ти більше цього не почуєш, це як була традиція протягом 11 років. І тут же це традиції не буде, звичайно, сумно, буду сумувати за школу. Батьки випускників ще не звикли до того, що їхні чада вже дорослі, хоча старанно готували їх до самостійного життя. Я як мама готую дитину до не складного життя, а просто до життя. Бути гарною людиною – це насамперед. Відчувати життя, брати все, що дає життя, і проявляти, напевне, розум, прагнення до праці. І так думаю, що вони готові на всі відсотки, хай тільки йдуть, посміхаючись і все. Випускники сумують за шкільною безтурботністю, а в цей час учні-початківці із заздрістю спостерігають за ними, прагнуть опинитись на місці старшокласників і переконують, для цього вже зробили немало. Я навчилася писати, читати, рахувати. Табличку множна до 10. Дружити всім класом. Я вмію складати плани, я вмію за себе гарно поводити. І в нашому класі всі не вміють брехати. Я навчилася за цей рік виразно читати вірші, багато читала літератури. Знаю добре математику, а ще нас клас дуже дружний. І ми отримали грамоту перше місце за чергування. Дружба малежі ще довго буде кріпнути в шкільних стінах, а от взаємини сьогоднішніх випускників екзаменуватиме більш серйозний суддя – життя. Вони роз'їдуться по світах, однак завжди з посмішкою згадуватимуть альма-матір – вчителів та однокласників.